Чеська «Шкода» завжди вміла робити практичні, зрозумілі та розраховані на звичайне життя автомобілі. І тепер марка виходить в один із найбільш конкурентних сегментів сучасного авторинку – світ масових електромобілів. Причому виходить не з гучними обіцянками про революцію, а з цілком зрозумілою ідеєю. Електрокар має бути зручним, за привабливою ціною та не змушувати водія повністю змінювати свої звички. Саме таким і намагається стати новий «Шкода Епік». І тут одразу виникає головне питання – чи може недорогий електромобіль бути справді зручним та практичним, а не просто компромісом заради екології? Судячи з задуму компанії, саме на це й робить ставку новий Епік. Компактний зовні, але максимально корисний усередині, цей кросовер створювався як автомобіль на щодня – для міста, сім'ї, поїздок у справах та звичної повсякденної рутини. По суті, перед нами електрична альтернатива добре знайомому Камік. Тільки тепер без бензину, із сучасним електричним приводом. І, що особливо цікаво, із дуже амбітним стартовим цінником – від 25 900 євро. І саме ціна стає головним аргументом. У багатьох країнах базова версія Епік виходить практично на один рівень із бензиновим Камік. А це вже серйозна заявка на те, щоб електромобілі перестали бути чимось нішевим і поступово стали звичайним вибором для родини чи міста. Але чи вдалося компанії справді поєднати доступну ціну, комфорт, практичність та сучасні технології в одному електрокросовері? Поговоримо про це далі. Перше, що одразу чіпляє погляд – це подібна світлодіодна оптика спереду та ззаду. Саме з таким світловим малюнком «Шкода» поступово формує нове обличчя своїх електромобілів. І найближчими роками цей стиль стане фірмовою рисою всієї лінійки. Замість звичної решітки радіатора тут використовується так звана Tech Deck Face – глянцева панель, за якою акуратно заховані радари, камери і датчики систем допомоги водієві. Сам кузов отримав досить зібрані та навіть трохи атлетичні пропорції. Добре виражена плечова лінія робить силует візуально більш впевненим, а звичайні ручки дверей замість модних висувних відразу натякають на практичний підхід компанії. При цьому Епік залишається компактним міським електрокаром. Його довжина становить 4171 мм, ширина – 1798, висота – 1581, а колісна база – 2601 мм, дорожній просвіт – 157 мм. Споряджена маса варіюється від 1540 до 1700 кг. Незважаючи на компактні розміри, коефіцієнт аеродинамічного опору 0,275, який досягнуто завдяки активним заслінкам у передньому бампері та спеціальним аеродинамічним колісним дискам розміром від 17 до 19 дюймів залежно від комплектації. Спереду встановлена підвізка типу Макферсон з нижніми трикутними важелями та торсіонним стабілізатором, а ззаду – багатоважелева конструкція. На відміну від старшої моделі «Шкода Еніак», яка у базовій версії має задній привід, Епік побудований на новій архітектурі MEB+. Ця платформа розроблена спеціально для невеликих електромобілів, і головна її особливість – переднє розташування електромотора. Крім того, платформа дозволяє використовувати більш легкі батареї, і, як стверджують у компанії, це знижує енергоспоживання із заявленими 13 кВт-годинами на 100 км, та підвищує ефективність використання простору в салоні. Щодо останнього, тут «Шкода» справді може похвалитися доволі містким багажником як для цього класу. Його об'єм становить 475 літрів. І це більше, ніж у бензинової версії Камік із її 400 літрами. А якщо скласти задні сидіння, простір розширюється до 1344 літрів. Окрім цього, під капотом передбачено 25-літровий відсік для зберігання зарядних кабелів. І загалом «Шкода» залишається вірною своєму підходу до організації простору. У салоні розкидані різні ніші та відсіки загальним об'ємом ще на 26 літрів.
Якщо говорити про салон електрокросоверу в цілому, то тут відчувається доволі прагматичний підхід без зайвих дизайнерських експериментів. І це, чесно кажучи, може сподобатися тим, хто втомився від суцільних сенсорних екранів і складних меню. Чехи, схоже, врахували критику на адресу концерну Volkswagen і повернули більш класичне керування основними функціями. Під 13-дюймовим центральним екраном розташована фізична панель для клімат-контролю. На двоспицевому кермі теж є зручні прокручувані елементи, які дозволяють швидко змінювати налаштування. Перед водієм компактна 5- і 3-дюймова цифрова панель приладів, яка показує базові речі – швидкість, запас ходу, основні індикатори. Що стосується оздоблення, то акцент зроблено на екологічність. У всіх комплектаціях використовуються перероблені матеріали, і це вже стає новою нормою для бренду. У більш дорогих версіях додається приємна контурна підсвітка, підігрів керма та передніх сидінь. Також старші комплектації пропонують двозонний клімат-контроль, паркувальні датчики, систему безключового доступу, цифровий ключ, навігаційну систему, голосове керування та бездротову зарядку. Проте у стандартній комплектації вже є досить насичений набір систем допомоги водієві, такі як Travel Assist, система допомоги при русі, система контролю дистанції спереду з функцією екстреного гальмування, асистент зміни смуги руху та контролю сліпих зон, система попередження про поперечний рух ззаду та система утримання смуги руху. Epiq буде доступний у 3 версіях потужності та з 2 типами тягових батарей. Початкова версія Epiq 35 оснащується електромотором потужністю 116 сил і крутним моментом 267 ньютон-метрів, який розганяє автомобіль до 100 км на годину за 11 секунд. Використовується акумулятор типу LFP ємністю 38,5 кВт-годин, який забезпечує запас ходу до 310 км. Щоправда, швидка зарядка тут обмежена потужністю 50 кВт та забезпечує поповнення енергії з 10 до 80% за 33 хвилини. Версія Epiq 40 трохи бадьоріша – 135 сил при тому ж моменті в 267 ньютон-метрів. Розгін до сотні займає вже 9,8 секунд. Акумулятор залишається тим самим – 38,5 кВт-годин з аналогічним запасом ходу. Проте максимальна потужність зарядки збільшена до 90 кВт. Максимальна швидкість обох молодших версій однакова – 150 км на годину. Топова модифікація Epiq 55 трохи цікавіша. Тут встановлений мотор потужністю 211 сил і 290 ньютон-метрів, а батарея вже типу NMC ємністю 55 кВт-годин. Запас ходу досягає 440 км, розгін до першої сотні займає 7,4 секунди, а максимальна швидкість збільшена до 160 км на годину. Пікова потужність швидкого заряджання – 105 кВт, завдяки чому батарею можна зарядити з 10 до 80% приблизно за 24 хвилини. У всіх версіях передбачено заряджання змінним струмом потужністю до 11 кВт. Новинка також отримає лімітовану версію First Edition, яка пропонуватиметься на старті продажу. Це виконання побудоване на базі найбагатшої комплектації, тому вже в стандарті воно включає розширений набір обладнання і буде доступне тільки з потужнішою силовою установкою в лінійці. Тут ставку зроблено на візуальні акценти. Зовні це помітно за помаранчевими деталями на дзеркалах, молдингах, колесах і бамперах, а також по контрастному чорному даху. У салоні спортивне кермо, червона просрочка, чорна стеля, хромовані педалі та декоративні пороги. Електричний компакт-кросовер Шкода Epiq вже можна замовити у країнах Західної Європи. Але є важливий нюанс. Зараз для замовлення доступна тільки заряджена версія Epiq 55.
Щоправда, за таку конфігурацію доведеться і заплатити відповідно. Стартова ціна становить 32 800 євро, а спеціальна версія First Edition оцінюється ще вище – від 35 600 євро. Більш доступні варіанти з'являться пізніше, ближче до кінця року. Йдеться про версії Epic 40 і базову Epic 35, які трохи простіше за характеристиками, однак помітно демократичніші за ціною. Стартові прайси почнуться від 25 900 за Epic 35 і від 27 900 євро за Epic 40. Ну що, друзі, на цьому будемо прощатися. Якщо відео було для вас корисним або просто цікавим, підтримайте канал підпискою. Це як повний бак перед довгою поїздкою. Без вас далі ніяк. Напишіть у коментарях, що думаєте, чи поділіться власним досвідом. І якщо знаєте когось, хто живе автомобілями так само, як і ми, поділіться цим відео. Нехай у нашому автопарку стане більше однодумців. Побачимось у наступному випуску. Не перемикайтесь.